Це була моя дитяча мрія – мати літак. Це волонтер Єгор Шишкін. Сьогодні він передав літак Ан-2 військовим льотчикам з бригади морської авіації. Чоловік придбав його в 2015 році на обласному комунальному підприємстві «Міжнародний аеропорт Рівне», де техніку до 2014 року включно використовували для пасажирських перевезень. В жовтні літак транспортували до Миколаєва. Придбав я його в Рівненської авіакомпанії. Рівненська авіакомпанія наразі знаходиться в процедурі санації. В процедурі санації авіакомпанія здійснювала продаж залишкових активів. Чому цій бригаді? Тому що саме ця бригада здійснює підготовку парашутно-десантного складу. В них була необхідність від командира даної бригади я дізнався про необхідність їх, і от ми домовилися, що я здійсню передачу даного літака. 10-та бригада морської авіації – єдина частина Збройних сил України, яка експлуатує літаки типу Ан-2, розповідає заступник командувача військово-морських сил з авіації Ігор Бензай. Бригаді літак використовуватимуть для початкової парашутної підготовки підрозділів морської піхоти, десантно-штурмових військ, спецпризначенців, а також курсантів Академії сухопутних військ. Всі початкові стрибки з парашутом повинні виконуватися з літальних апаратів з малою швидкістю. Для цього використовується або вертоліт Мі-8, або літак типу Ан-2. Крім того, це є унікальний літак, він може знаходитися з одної заправки в повітрі до 7 годин. І під час виконання навчань ми використовуємо його як ретранслятор при відпрацюванні завдань вертольотами в морі на максимальному тактичному радіусі. Також цей літак можна використовувати як для транспортних перевезень вантажів і службових пасажирів, а також для медичної евакуації. Він може здійснювати посадку з польових аеродромів і майданчиків, яких у нас по узбережжі дуже багато. Ан-2 може взяти на борт до 10 пасажирів та розвиває швидкість до 200 км на годину. Він економічніший в експлуатації та обслуговуванні, на відміну від вертольотів, говорить офіцер бригади морської авіації Максим Тюпін. Льотчики його ескадрилі керуватимуть цим літаком. Є запчастини на вертольотах, які дуже дорогі, там редуктори, лопастя, і в цих запчастинах є ресурс, вони випрацьовуються, тобто там 20-30 годин нальоту, і треба робити на них регламенти, роботи якісь. А на тут ці часи напрацювання більше, гораздо більше. В цій авіаційній бригаді два Ани. Один зараз капітально ремонтують на Вінницькому авіаційному заводі. Той, що сьогодні передав волонтер, наступного року за 2 мільйони гривень з держбюджету відремонтують так само у Вінниці, говорить Ігор Бедзай. За юридичними процедурами ми повинні по срокам служби виконати на ньому капітальний ремонт. Капітальний ремонт виконує Вінницьке авіаремонтне підприємство, яке має на це ліцензію. І ми плануємо в наступному році включити цей літак до плану ремонтів. Ан-2 – перший літак, переданий військовими приватною особою, і друга одиниця техніки подарована бригаді як волонтерська допомога. Вже експлуатується вертоліт К-226, переданий Львівською облдержадміністрацією. Ан-2 після капітального ремонту планують підняти у повітря вже наприкінці наступного року. Марія Савицька, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.